Митників, які заробляли на незаконні легалізації автівок, затримали на Одещині. Четверо працівників митниці оформляли імпортні машини за ціною значно нижчою за ринкову. До сірої схеми залучили комерсантів та оцінників майна за два місяці. Таким чином в Україну завезли понад чотири сотні автівок. Під час обшуків правоохоронці вилучили документи, печатки різних підприємств та комп'ютерну техніку.